суботу, 8 травня, спортивний зал ДЮСШ був переповнений людьми та гирями. Вже в 7-му відбувся відкритий чемпіонат з гирьового спорту міста Бориспіль. Знаєте, як цікаво проводити змагання, то і є люди, які хочуть змагатися, щоб, як сказати, і змагатися в доброму настрої, і поїхати зі змагань в доброму настрої. Спочатку його проводили в рамках міста та району. Утім, тепер на чемпіонат приїжджають з інших областей та навіть країн. Цьогорічний чемпіонат приурочили до 65-ї річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні, а також до 60-річчя спортивного товариства «Колос». Кількість учасників перевищила всі сподівання. Цьогоріч до Бориспіля приїхали аж 110 спортсменів. Це справжній аншлаг. Серед конкурентів – чемпіони України та світу. Начала заниматься этим видом спорта с 37 лет, с 2002 года. Знаете, вот чем прекрасен этот вид спорта? Работает вся группа мышц. Вот кажется, идешь на тренировку с работы, уставший, думаешь, ну все, приду, ничего не сделаю. А из тебя энергия начинает, вот как мы говорим, аж прет. Вот очень хорошо работает. Мне раньше болела и спина, я сейчас проблем со спиной не знаю. Потому что... Это очень... Будем говорить, такой вид спорта экономный, он не требует больших затрат на спортзалы, он удобный для тренировок. Можна тренуватися вдома, на маленьких площадках. Анастасія – мешканка Києва тільки на початку своєї гирьової кар'єри. Вона трохи більше року займається цим видом спорту. Які твій рекорди і от скільки ти кілограм можеш підняти? Ну, взагалі я піднімаю 16 кілограм, мій рекорд – 117 разів. Ага. Можеш показати, як це? Так. Мене це вийде, як це треба робити? Мій власний рекорд. Прикольно. Що тебе приваблює в цьому спорті? Там адреналін, змагань, мабуть. Переможці отримали грамоти, медалі, грошові винагороди та сувеніри. Відкритий чемпіонат з гирьового спорту 2010 закінчився. Катерина Некреча, Ігор Романенко. Новини телеканал Бориспіль.